Я викладач кафедри прикладної математики, звати мене Ігор Васильович. В даному відеоуроці я би хотів показати деякі моменти по будові графіків функції з модулями. Ну, почнемо з самих простих завдань. От візьмемо для початку отаку функцію, де модуль стоїть на всі функції. Як її побудувати? Візьмемо просто саму звичайну функцію квадратичну. Y дорівнює x квадрат плюс 4x відняти 5. Кожен з вас знає, як її будувати. Першим кроком ви повинні що знайти? Вершину цієї параболи. Відповідно, x вершина чому буде дорівнювати? Мінус b поділити на 2a. Це в нас що є? Ax квадрат плюс bx плюс c в загальному вигляді. Коли ми підставимо, дані в нас буде мінус 4 поділити на 2. І в нас є мінус 2. Тепер значення х ми підставляємо безпосередньо в саму функцію і знаходимо y вершини. І так, мінус 2 в квадраті в нас є 4. Відняти 4 на мінус 2, мінус 8 і мінус 5. В даному випадку в нас виходить мінус 9. Тобто в нас виходить точка вершина з координатами мінус 2 і мінус 9. Далі. Шукаємо точки перетину з осями координат. Для цього достатньо підставити значення х дорівнює 0. Якщо ми підставимо х дорівнює 0, ми отримуємо, що y в нас буде дорівнювати мінус 5. Навпаки, y буде дорівнювати 0. В даному випадку прийдеться розв'язати квадратне рівняння. Тобто x квадрат додати 4x відняти 5 дорівнює 0. Можна через дискримінант, можна за вієтом. За вієтом буде простіше. Якщо підібрати корені, то в даному випадку x перше буде дорівнювати мінус 5, x друге буде дорівнювати 1. Тобто добуток коренів у нас повинен дорівнювати значенню c, мінус 5 на 1, це в нас є мінус 5, і сума коренів повинна дорівнювати протилежному значенню b, тобто мінус 4. Мінус 5 плюс 1 буде мінус 4. І в нас є дві точки. Перша точка у нас з координатами мінус 5, 0, і друга точка 1, 0. І так, тепер будуємо дану параболу. І так, вершина параболи у нас мінус 2, де мінус 9. Ось десь тут буде точка. Тепер точки перетину з осями. Мінус 5, 0, 3, 4, 5. 1 і 1, 0. Друга точка. Тепер будуємо. І так, у нас тут було значення мінус 2. Симетрія, мінус 4. І десь у нас пройде парабола. Ось так. Тепер що далі робимо? Відображаємо цю саму параболу тільки зверху. Для цього відкладаємо знову по ігреку 9 одиничок на 2 одинички сюди і опускаємо гілки. У нас було тут значення мінус 5, раз, 2, 3, 4, 5. І в нас парабола перетне цю точку і цю. Тепер що робимо? Залишаємо на графіку лише оцю частинку. А оця частинка у нас просто зникає. І це в нас є графік даної функції. Далі. Зробимо графік для такої функції. В даному випадку знову. Щоб довго не мудрувати, ми просто-напросто беремо функцію y дорівнює x квадрат відняти 4x.
Для побудови цієї квадратичної функції нам достатньо так само знайти спочатку вершину. Вершина буде знаходитися таким чином. Х вершини буде дорівнювати мінус b, як і в попередньому випадку, поділити на 2а. Дорівнює. Якщо підставити значення, в нас буде 4 поділити на 2, відповідно 2. Тепер підставляємо знайдений х в саму функцію, і ми знайдемо y. У нас буде 4 відняти 8, дорівнює мінус 4. І вершина матиме координати 2, мінус 4. Точки перетину з осями координат будуть шукатися так само, як і в попередньому випадку. Припустимо, що в нас y дорівнює 0. Тоді в нас права частина х квадрат відняти 4х буде дорівнювати 0. Щоб розв'язати, нам достатньо х винести як спільний множник задушки. І в нас утвориться такий добуток, який рівний 0. Коли добуток дорівнює 0? Коли один з множників дорівнює 0. Тобто ми маємо, що х перше буде дорівнювати 0, відповідно з других дужок х друге буде в нас дорівнювати просто 4. І в нас є дві точки. Перша точка з координатами 0, 0. І друга точка з координатами 4, 0. Будуємо тепер дану функцію. Будуємо тепер ось цю функцію. І так, вершина в нас з координатами 2, мінус 4. 2 і мінус 4. Ось тут. Одна точка перетину з осями – це початок координат, друга – відповідно 4, 0. Ось у нас іде так парабола наша. Тепер, щоб враховувати модуль, який присутній в даній функції, нам достатньо відобразити цей самий графік на ліву сторону. Для цього ми що? Враховуючи, що вершина у нас була 2, мінус 4, ми в цю сторону відкладаємо мінус 2, вниз відповідно мінус 4, і знову будуємо, а тут у нас було 4, мінус 4. І ми будуємо відображення. Тепер що ми робимо? Ми просто-напросто стираємо вершки. І наш графік буде мати ось такий вигляд. Тільки під 200 іксів. Далі, візьмемо складніше завдання. Ось такого типу. В даному випадку нам треба просто накладати умову на ікс. Чому? Бо в нас ікс знаходиться під коренем і ще знак мінус стоїть. Ну і відповідне значення коренем квадратним не може бути від'ємним. А тому ми накладаємо умову, що корінь квадратний з мінус х у нас більше рівне нуля. Відповідно, звідси мінус х у нас більше рівне нуля. І відповідно, х у нас буде менше рівне нуля. Область визначення в даному випадку у нас х будуть належати від мінус нескінченності до нуля включно. Розглядаємо перший випадок по модулю. Беремо, що в нас 4 відняти корінь квадратний з мінус х у нас менше рівне 0. В такій ситуації робимо перетворення. Пишемо, що мінус корінь квадратний з мінус х менше рівне мінус 4. Звідси корінь квадратний з мінус х більше рівне 4. І мінус х у нас, коли ми піднесемо до квадрату, буде більше рівне 16. І х менше рівне мінус 16 виходить. Ось така умова. Тепер при такій умові перетворимо нашу функцію. Запишемо, що y у нас буде дорівнювати
корінь квадратний з мінус х відняти 4, відняти корінь з мінус х, поділити на 2. Дорівнюємо. Розкриваємо дужки, і ми будемо мати, що корінь з мінус х відняти 4, додати корінь з мінус х, поділити на 2. В даному випадку у нас є однакові доданки, і в нас буде 2 корені з мінус х відняти 4, поділити на 2. Ділимо численно-чисельник на знаменник. Отримуємо корінь квадратний з мінус х відняти 2. Тобто, при такій умові х менше рівне мінус 16, функція у нас матиме вигляд y дорівнює корінь з мінус х відняти 2. Тепер беремо другий випадок. Коли 4 мінус корінь квадратний з мінус х у нас буде більше 0. Коли перенесемо четвірку в праву частину, ми отримаємо мінус корінь з мінус х буде рівне більше мінус 4. Корінь з мінус х менше 4. Піднесемо до квадрату і ми матимемо, що мінус х у нас менше 16. Х, відповідно, у нас буде більше мінус 16. У нас y дорівнює корінь квадратний з мінус х додати 4, відняти корінь з мінус х, поділити на 2. Дорівнює. Коли ми розкриємо в чисельнику дужки, в нас корені просто злетять. І залишиться в чисельнику тільки четвірка, в знаменнику двійка. В результаті отримаємо 2. Тобто функція набуде вигляду y дорівнює 2. Побудуємо графіки обох функцій. Графіком першої функції вийде деяка крива. Враховуючи, що в нас є корінь квадратний з мінус х, а х повинні бути тільки від'ємними, то в нас крива мала б малюватися слідуючим чином, в ліву сторону. Но у нас діє над y, в даному випадку є мінус 2, тобто нам на мінус 2 одиниці прийдеться опустити вниз. І в нас крива пройде якось так. Графіком ось цієї функції буде крива, яка буде починатися з мінус 2 і тягнутися в ліву сторону. Графіком цієї функції буде пряма, паралельна до осі х-ів. І вона пішла десь так от. По області визначення, по першій частині, для оцієї кривої, х-і в нас повинні лежати до мінус 16. Отак. Тобто, нас буде цікавити кусочок кривої, який йде в ліву сторону. І по області визначення для цієї функції, де х більше мінус 16, нас буде цікавити кусок ось цієї прямої. Тобто, графіком нашої функції буде частина кривої і ось ця частина прямої. Оце і буде графіком даної функції.